Христина Козловська Із циклу небанальних історій Ящірка та її хвіст. Про пташине щастя Жив був птах, який мав великі сильні крила й облітав немало земель. Та в одному дивному краю таки ніколи ще не бував. Птах цей любив, примруживши очі та склавши крила, мріяти про місце, де ніколи не буває зими. Там навіть осені не буває лише вічне літо. Про вологі мохи в заростях папороті, про нагріте сонцем аж гаряче каміння і про комах, що ховаються під ним від спеки. А його батьківщина ця сувора, мінлива земля, яка ж вона немилосердна до нього. Скільки разів мороз проймав його, затискав, наче лещатами, до болю в кістках, Скільки разів могутній вітер жбурляв ним у небі врізнобіч, наче дрантивою лялькою. Скільки разів дощ заливав його оселю. І він був змушений знову тяжко будувати собі хоча б якийсь прихисток. Скільки доводилося йому вириватися з лап хижих звірів, які навіть зараз чигають на нього не зводять погляду. Скільки разів доводилося покидати тепле гніздо і тікати світ за очі. Від перших морозів. Але птах усе пережив, вистояв, бо завжди пам'ятав, завжди знав, що десь на нього чекає земля вічного літа. Щастя, яке він заслужив. У ці моменти він шугав високо в небо. І нісся стрілою, розсікаючи хмари. Він чув, як стукає його серце, і як вітер ковзає його пір'ям. Він був щасливим. І от однієї осені птах перестав просто мріяти. Він вирішив податися туди, у краї теплих пасатів. Та чудернацьких тварин. Він покинув усе, попрощавшись зі своєю несправедливою землею назавжди, і вирушив у путь. Багато тижнів поспіль летів птах, не знаючи спочинку. Бачив унизу то ліси шумливі. То поля опалені сонцем, то скелі голі неприступні, то воду безкраю неосяжну. І от якось у далині на краю великої води він побачив землю. Це й була вона, його омріяна земля вічного літа. Земля-пал. Пташиного щастя, Чому ж він одразу не народився тут? Або хоча б не наважився прилетіти сюди раніше? Значно раніше? Нарешті птах склав крила, і його лапи торкнулися теплого піску, золотого піску. Він зайшов у тінисті зарослі в надії побачити місцевих птахів. Які ж вони щасливчики, подумав гість, вишукуючи хоча б когось поглядом. Пестунчики долі обрані серед мільйонів нам подібних. І ось раптом птах побачив їх. Це було найсумніше видовище на світі. Місцеві птахи безпечні й громісткі. Їм нема від кого боронитися, їм нема куди відлітати. У них немає крил, бо вони ніколи не були їм потрібні. Вони думають, що птахи. А всі стверджують, що вони просто гігантські фрукти, просто ківі. Ці місцеві птахи дивляться на його крила захоплено, бо раніше про них лише чули, але ніколи їх не бачили. Вони зазирають у його очі своїми сумними очима й питають, чого він прибув сюди. У цей печальний пісний край, який відбирає у птаха єдине важливе, який відбирає у птаха пташине щастя. Читала Марина Бондар для каналу Мовою.